Давайте намагаємось це відтворити. Одна нога для балансу, наприклад, ліва або права, яка зручніша. А інша педаль вгору стоїть для початку руху, щоб ви були готові її натиснути. Зійди з машини, з дороги, Святослав, машина їде. Вов, тебе яка нога? На траву зійди, Вова, зійди на траву. Вов, куди ти їдеш? Стой. На траву, хай зійде, бо мало ли. Все, сходь з велика. Вставай з велика. Дивись, будь ласка. Зупинись, стій! Стоять! Стоять! Зупинись! Або заберу велосипед. Святослав, дивись на Івана, він на якій ногі балансує? Слухай тренера. Слухай тепер уважно. Права, по-моєму, це ліва в нього стоїть на асфальті. Ліва нога стоїть на асфальті. На асфальті. Ну, він на лівій нозі ловить баланс. Ти зараз на двох ногах стоїш. Тому ти ніколи не поїдеш на велосипеді. Тобі одна нога потрібна для балансу, а інша на педалі. Попробуй так зробити. Вов. Вова, підійшов ближче до мене і став, щоб я тебе бачив за 2 метри. До мене підійди. Ну, добре, це можна 50%. Тебе ліва для балансу, а права не готова для руху, тому що вона... Та встань, велик, ти ж його поламаєш. А боксовий їде, так? Да? Так. Да. Права в тебе не готова для руху. Коли в тебе шатун...